прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Обвинувачуваному замаху на вбивство екс-очільника осередку «Автомайдан» Віталія Устименка подовжили термін тримання під вартою на 2 місяці. В реанімаційному відділенні нейрохірургії Одеської обласної дитячої лікарні встановили нове обладнання. 6-й велопробіг на тандемах «Бачу, можу, допоможу» стартував в Одесі. Обвинувачуваному замаху на вбивство екс-очільника Одеського осередку «Автомайдан» Віталія Устименка подовжили термін тримання під вартою на 2 місяці. Таке рішення ухвалила колегія суддів Приморського районного суду в складі Сергія Кичмаренка, Лариси Єршової та Анатолія Деруса. Під час засідання також допитали свідка Євгена Лісицького та самих обвинувачуваних Юрія Гаврилюка та Станіслава Руденка. Подробиці розкаже Христина Шкрябіна. Я можу питання. Я не пам'ятаю ніяких щодо матеріалів справи. Що? Це тупе питання. В чому логіка? Є уголовне діло. Його відкриваєш, одягаєш очки покрупніше, там буде все написано. Засідання в справі про замах на вбивство екс-очільника Одеського осередку «Автомайдан» Віталія Устименка почалося з онлайн-допиту свідка Євгена Лісицького, який перебуває в Житомирі. Після цього прокурор, потерпілий та адвокати ставили питання обвинуваченим. За словами останніх, допит не мав змісту. Я вважаю, що це все сфальсифікована справа. Повістки, які нам надавалися, якби там якихось ми розписувалися, ще щось. У нас є докази, що це все сфальсифіковані, підроблені документи, яких взагалі не існувало. Ніяких підписів я не ставив. Я був офіційно на службі. Мене не вражають. Я 2 роки сиджу просто так. Я не учасник цього преступлення. Я чоловік, який любив говорити правду і сказав би так, як писалося. Після допиту виступив новий прокурор Костянтин Мрихин. Каже, його призначили 3 вересня. Оскільки інші прокурори у відпустці. Прокурор звернувся до суддів з клопотанням, аби обвинуваченим продовжили термін перебування в слідчому ізоляторі на 60 днів. Може переходитись від суду, у зв'язку з тим, що йому загрожує тривалий термін покарання, довести свій злочинний намір на умисне вбивство Устименка до кінця. Судді схвалили клопотання прокурора. Адвокат обвинувачених Андрій Фатєєв каже, що розраховує на те, щоб його підзахисних випустили на свободу після 2 наступних засідань. Нарешті він вийшло допитати свідка, були деякі обставини, то він не з'явився, то не працювала система. Якісь на сьогодні це було здійснено. Потерпілий почав стверджувати, що він якесь теж має відношення, але свідок відповів вичерпні питання, які підтверджують також його відсутність до цього нападу. Запитання потерпілого та його представника, вони якісь некоректні, вони обвинувальний нахил, скільки ви грошей взяли, скільки, це ви самі розумієте, що це за питання. Допит Лісицького для мене є важливо, що він відбувся. Мені прикро, що він є лише в ролі свідка, тому що очевидно, що ця людина має пряме відношення до здійснення нападу, але нам було важливо зафіксувати, що він бреше, власне, що він порушує одну зі статей Кримінального кодексу України. Наступне засідання призначили на 24 вересня. Христина Шкрябіна, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. Журналісти Суспільного намагаються зв'язатися зі свідком у справі Євгеном Лісицьким, аби дізнатися його позицію щодо заяви потерпілого. Нагадаємо, замах на екс-очільника Одеського осередку «Автомайдан» Віталія Устименка було скоєно 5 червня 2018 року. Обвинувачувані у цьому Станіслав Руденко та Юрій Гаврилюк були затримані у вересні того ж року. Тоді вони були поміщені до слідчого ізолятору без права внесення застави. Хлопчик з інвалідністю, який 3 доби разом з батьками мешкав в одному з одеських парків та спав на зошитах, наразі перебуває у медичному закладі. Там його обстежили, взяли аналізи. Про це повідомив заступник начальника ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Одеській області Дмитро Ревун. Він розповів, у якому стані хлопець. Парнішко дуже хороший, в принципі, інтелектуально развит, нормально, зразу добрий ребенок. Понимающий, насколько вот можно быть понимающим, знаете, в такой ситуации, в которой он оказался. В принципе, поначалу он испугался, но нашли как-то общий язык, и уже и родители ему стали объяснять его необходимость, вот это вот, скажем так,
временного помещения его в больницу. Ну, в принципе, под конец беседы он достаточно хорошо отреагировал. Дмитро Ревун розповів, що батьки хлопця працювали паркувальниками. Одночасно вони втратили роботу та місце проживання. Були змушені знайти прихисток в одному з парків Одеси. Наразі батькам опікуються громадські діячі, які знайшли їм тимчасову домівку. Журналісти Суспільного зв'язалися з одним з волонтерів, який допомагає родині, Тамерланом Банурою. Він пообіцяв розповісти про те, як вирішується справа завтра. Зазначимо, вчора місцеві мешканці звернулися до правоохоронців з проханням вирішити ситуацію з родиною, яка оселилася в одному з парків Одеси. Про це повідомив у соцмережі заступник начальника відділу ювенальної превенції Дмитро Ревун. Він сказав, що сім'я оселилася під стінами будинку, в якому мешкала до цього часу. За словами правоохоронця, хлопчик та його мати мають інвалідність. В Одеській обласній дитячій лікарні, що на Воробйова, встановили нове обладнання. Його розмістили у реанімаційному відділенні нейрохірургії. Про це розповів завідувач відділення Ігор Євчак. За його словами, лікарі в медичному закладі потребують сучасного професійного обладнання. Деталі розкаже Ксенія Процепова. У відділенні нейрохірургії Одеської обласної дитячої лікарні проводять близько 250 операцій різної складності на рік, здебільшого на головному та спинному мозку. У середньому вони тривають від 1 до 5-6 годин, розповів завідувач відділення нейрохірургії медзакладу Ігор Ющак. Каже, медики і досі користуються лампами 60-х років, які частково не працюють. Лікар зазначив, нині потребують не тільки професійних ламп, а й медичних аспіраторів. Прибор, який удаляет лишнюю жидкость, лишние ткани из операционной раны. В нейрохирургии это наряду с биполярным пинцетом является второй по важности инструмент. Цю однокупальну лампу 2020 року виготовлення спроектували за замірами операційної нейрохірургічного відділення. Світильник укомплектований змінними стерильними ручками, а також регуляторами яскравості. Коштував такий 380 тисяч гривень. Удобно для хірурга, він може сам непосередньо регулювати угол освітлення лампи, яркість і фокус. Сюди одягається спеціальна стерильна насадка. И хирург не растерилизовывает, то есть сам может управлять лампой и вращать ее как ему удобно. Это один из главных инструментов работы нейрохирурга для того, чтобы качественно выполнить оперативное лечение. Свет очень важен, потому что хирург в таком случае видит в операционной ране детали, может одифференцировать мягкие ткани. От этого зависит исход операции. Гроші на закупівлю та встановлення нового обладнання у відділенні дитячої обласної лікарні збирали представники проєкту «Речі, які допомагають» та працівники благодійного фонду «Добробутик», розказала його керівниця Ганна Подопригора. Каже, потрібну суму отримали з продажу одягу, який приносили люди, а загалом збір коштів тривав близько 3 місяців. Ми закупали конкретно под эту операционную, учитывая ее размеры, ее необходимость освещения. Да, это была точная закупка, мы заказывали оборудование, чтобы его предоставили для этой операционной. В эту больницу это уже наша вторая закупка за 2 года. До этого мы покупали автоклав для оборудования. Да, и каждый год мы собираем запросы от медучреждений детских, в чем они нуждаются. Пытаемся выстроить таку схему, на що ми можемо збирати. Як зазначив завідувач відділення нейрохірургії Ігор Ющак, медичні лампи для операційних забезпечують необхідний рівень освітлення на хірургічному столі. Операційні світильники віддають малу кількість тіней, тим самим дають змогу лікарям краще визначити характер та ступінь ураження органів пацієнтів. Ксенія Процепова, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. 225 мешканців Одещини за минулу добу захворіли на коронавірус COVID-19. Серед них 132 випадки зареєстрували в Одесі, 93 – у районах області. Такі дані від прес-служби Одеської міськради з посиланням на обласний лабораторний центр МОЗ України. Наразі 251 пацієнт із таким діагнозом перебуває на стаціонарному лікуванні в міській інфекційній лікарні. З них 204 – в стані середньої тяжкості, 47 – у важкому стані. Загалом від початку пандемії на Одещині захворіли 8039 людей. В Україні минулої доби знову виявили рекордну кількість інфікованих на ковід – 9
723. Понад півтисячі людей потрапили до лікарень. І це також найбільша кількість від початку спалаху. Таке повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Серед тих, хто одужав, 937 людей, помер 51 пацієнт. Яка ситуація в регіонах, ви можете побачити на цій карті. Найбільше нових випадків на Харківщині – 371 та у Києві – 319. Також серед лідерів – Тернопільська та Львівська області. Там виявили майже по 200 інфікованих. Загалом від початку спалаху маємо, за офіційними даними, майже 131 тисячу інфікованих, більш як 60 тисяч пацієнтів одужали, 2761 людина померла. Шостий велопробіг на тандемах «Бачу, можу, допоможу» стартував в Одесі. Участь у ньому беруть понад 20 людей. У кожній команді по двоє, один з яких – учасник з вадами зору. Впродовж 4 днів вони проїдуть Куяльницький лиман, Нижньодністровський національний парк, Затоку та Піщану косу на Лебедівці. За словами організаторів, участь у велопробігу взяли у люди зі Львова, Дніпра, Одеси, Києва, Вінниці. Стартували від Куликового поля. Це бачила наша знімальна група. Подробиці зараз. Івану 38 років. Він шосте бере участь у пробігу «Бачу, можу, допоможу». Каже, вони з друзями часто влаштовують прогулянки на велосипеді. Це просто велопробіг, який, ну, хочемо довести, що людина з обмеженими можливостями теж може їздити на велосипеді, але тільки трішечки потрібно, як то кажуть, спеціальний велосипед, тандем. І такий підібрати собі, ну, друга такого активного, який теж полюбляє велосипед, і їздити. Цьогоріч Іван привів на велопробіг свого друга Дмитра. Той розказує, до події готувався. Ми дуже добре відчуваємо, контактуємо, дуже добре чуємо один одного. Треба синхронно їхати, відчувати темп один одного, настрій. Ну, з практикою це все приходить. Вікторія Лучка зі Львова. Каже, у такому велопробігу на тандемах бере участь щороку. Розповіла, які навички потрібні, аби вести людину з вадами зору. Якщо ми говоримо про пілота, той, хто їде, кермує велосипедом, ну, це загалом в першу чергу впевнене вміння кермувати велосипедом і впевнена їзда. А вже все інше можна навчитися в ході самої їзди. Як взаємодіяти, багато хто з незрячих учасників любить, щоб їм описували, кудою проїжджає велосипед, що знаходиться навколо, і вже навчитися однаково зупинятися і починати їзду. Тобто це дуже важливо. Цьогоріч у велопробігу «Бачу, можу, допоможу» беруть участь близько 20 людей, розказав організатор Василь Тарас Лучка. За його словами, це менше, ніж минулі роки, через карантин. Цьогорічні обставини не дозволяють зробити щось більш масштабно. Ми вирішили зробити невеличкий по Одеській області. По-перше, це якби парний вид спорту вважається, тому що дві людини на одному велосипеді. І, ну, це дуже хороша якби вправа для того, щоб спрацюватися в команді і навчитись дуже добре довіряти один одному. Це буде наш перший велопробіг, який, під час якого ми будемо жити з власними наметами, от, в палатках будемо жити. Частина учасників зібралася на 411 батареї, частина на Куликовому полі. Звідти і стартували о 12-й годині дня. За словами організаторів, велопробіг на тандемах «Бачу, можу, допоможу» триватиме 4 дні. Юлія Мельничук, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад Наталя Сергієва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок. На Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі.